Проєкт освітлення публічного простору на вулиці Короленка в Дніпрі визнали найкращим у світі за версією LIT Awards 2020 – найпрестижнішої глобальної премії світлового дизайну. Ця перемога для України перша та поки єдина. Незалежні експерти конкурсу присудили її Дніпровському бульвару мистецтв у категорії Landscape Lighting – пейзажне освітлення. І ось довгоочікуваний приз, за який змагалися учасники з 45 країн світу, нарешті дістався Дніпра. Звісно, приємно, коли тот творческий процесс, который у нас шел достаточно длительное время, шел там сложно, с различными вариантами, с экспериментами, когда никто до конца не понимал тот конечный результат, который хочется получить, все-таки обрел такое воплощение, которое оказалось ценным не только на уровне Днепра или на уровне Украины, но достойно было оценено профессионалами. Оновлену вулицю Короленка відкрили восени минулого року, попри скандали довкола її перекриття та спиляних дерев. Власне, створити в центрі міста затишну та естетичну зону для відпочинку архітектори планували з самого початку ремонтних робіт, а отже освітлення бульвару мало бути саме дизайнерським, а не лише функціональним. Але розробники навіть не очікували, що їхню роботу визнає професійне журі зі світовим ім'ям. В мировому масштабі дуже цінять унікальні речі. І приємно, що цей бульвар содержить в собі цілий ряд инновации. То есть это не какие-то готовые светильники фирменные, это не какая-то готовая панель или экран купленный. Оценили то, что здесь качественный световой дизайн и с точки зрения функции, и с точки зрения эстетики, и с точки зрения уникальных каких-то фишек, назовем так, которые могут стать магнитами. Одним із таких магнітів є інтерактивна 5-метрова панель по інший бік піксельвола. Щовечора мультимедійний екран демонструє світлові проєкції, а спеціальні сенсори кожного перетворюють на митця. Достатньо лише стати на спеціальну зону перед інсталяцією. Ну, собственно, все объемные элементы, которые наполняют улицу Короленко, это ведь светильники. То есть изначально шла речь о том, что мы должны получить среду очень специфичную с точки зрения светового дизайна, поскольку мы понимаем, что бульвар начинает активно работать именно в вечернее время, и хотелось создать особенную вечернюю ночную атмосферу этого пространства, которая бы провоцировала к творческим активностям. Світлові проєкції, в яких зашифровані символи різних творчих професій, закладені і в світильники. Таких піктограм більше 20 і розкидані вони по всій території арт-бульвару, тож уважніше дивіться під ноги. В день Валентина вот эти вот все светильники, декоративные планшеты становятся соответствующей гамме. В национальные праздники, в рождественский период он постоянно живет и меняется от праздника к празднику, от времени года к времени года. В городе очень много интересных задумок. Это, скажем, первый камень в построении нашей системы урбан-пространств по городу. Но далеко не последний. Мы надеемся, что в ближайшие годы вы увидите много интересных вещей, которые будут уровнем не ниже, а, надеюсь, и более интересными, чем то, что сегодня мы наблюдаем. Станислав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.